Ниточки, то важче продівати, бо надто близько. Тож я намагаюся не затягувати нитки аж доти, доки нитка зовсім коротенькою не стане, і вже це буде вимушений крок. Голка в мене спеціальна для того, щоб зашивати в'язані речі, тобто не гостра, такий тупенький крайчик. Це для того, щоб не розділяти нитку. Тобто такими голочками дуже зручно зашивати, і вони не пошкодять, не потянуть за ворс. Коротше, це саме голочки для цього. Мене раніше дивувало, нащо голочка не гостра. Ось наша. Так. Друзі, привіт, хто долучився. Дякую за лайки, дякую, мої хороші. Знову ниточка стає коротшою. Знову треба буде підтягувати зараз. Ось можна бачити, де вже підтягнуто, а де ось бачите. І ось так покроково. Ось. Жодного натяку на те, що там десь є шов. Галать. Все, яке має бути.